У середмісті Талліна люди купують продукти на ринку і дедалі більше зважають на цінники. За підсумками червня, саме Естонія очолила антирейтинг інфляції у Єврозоні. Середній показник тут зріс на 22%, а продукти харчування подорожчали більш як удвічі. Щоб упоратися зі сплеском цін, столичні мешканці вимушені змінювати звички. Я більше не маю грошей, щоб купувати їжу в супермаркетах. Доводиться шукати дешевші аналоги на ринку. І це в мене ще є постійна робота. Не уявляю, як виживають студенти чи пенсіонери. Я стала рідше їздити машиною, бо це дорого. Купила собі велосипед. І частіше зважаю на різноманітні знижки та розпродажі в магазинах. Рушійний чинник такого подорожчання – зростання цін на газ і пальне. Експерти називають це путінською інфляцією. Уперше газ подорожчав торік восени, коли польські та литовські кордони штурмували біженці. Вдруге у грудні, коли Путін погрожував Альянсу. А зараз в Україні війна, розв'язана Росією. Те, що у погіршеній ситуації винна Росія, заявляють і у владних колах. А тому, заявила прем'єр-міністр Кая Калас, Таллін боротиметься не лише з економічними наслідками, а й усіляко зменшуватиме політичний вплив Москви. Ми повинні посилювати шкільне навчання естонською мовою. По-перше, російськомовна програма значно слабша. По-друге, Кремль використовує мову як привід, начебто допомагає російськомовним, а насправді втручається в політику інших країн. Саме Естонія однією з перших відреагувала на повномасштабне вторгнення. 24 лютого, у День незалежності Естонії, люди почали пікетувати російське посольство. А за два дні в столиці відбувся наймасштабніший за останні 30 років мітинг на підтримку України. Одним із перших естонський уряд заявив, що Росію слід відключити від системи SWIFT і закрив повітряний простір для російської авіації, а потім ратифікував статус України як кандидата на вступ до Євросоюзу. Допомагає Естонія і в гуманітарному плані. Українці можуть залишатися в країні навіть із протермінованими візами. Натомість росіяни білорусів більше не реєструють як резидентів. Ба більше, нині Естонія ініціює заборону видачі росіянам туристичних віз до ЄС. Я хотів би подякувати за санкційну політику, що ви нас підтримуєте. Також подякувати за те, що Естонія завжди підтримувала майбутнє України серед членів Європейського Союзу. Стали на бік України інші Балтійські республіки. З 1 серпня Латвія призупинила одразу кілька угод із Росією. Зокрема, про економічну співпрацю та спрощений режим поїздок для жителів прикордонних територій. Раніше офіційна Рига підтримала демонтаж майже 7 десятків пам'ятників і споруд радянського режиму. Євросоюз повинен взяти приклади з Канади, яка конфіскувала російські активи та передає їх Україні. Таким чином ми би не лише допомогли відбудувати Україну, а й зробили вагомий внесок у підтримку міжнародного права, яке Росія зухвало порушує. Небачений раніше прецедент масової підтримки України створила влітку Литва. У рекордні терміни – за 3 доби литовці зібрали майже 6 мільйонів євро. На ці гроші мали придбати ударний «Байрактар» для Збройних сил України. Та зрештою, турецький виробник заявив – віддасть дрон безкоштовно. А зібрану суму передадуть на гуманітарні потреби українців. Ми пишаємося тим, що саме Литва першою зібрала гроші для перемоги України в цій війні. Зараз інші приєднаються до нашої ініціативи. 28 липня, у День української державності, Київ відвідав президент Литви Гітанас Науседа. Він вчергове наголосив, що Литва усебічно підтримує ЗСУ. Найновіший пакет військової допомоги включатиме боєприпаси, 10 броньованих автомобілів і системи боротьби з ворожими безпілотниками. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».